привитули, мои китюнечки и китюны. Всем привет, папе здрасте. Мы с Зямухой в поход, в очередной походик. Покажу вам сейчас дорогу, по якой мы едем. Така у нас погодка сьогодні, пасмурна, на улиці плюс один, но таке впечатлення, що воздух морозний. Навірно, більше всього із-за повишеної влажності. Зябко, дуже зябко. Но сніга вже немає. А основной причиной нашей поездки является аптека. Я вам каждый раз говорю про то, что у нас в Чернобыле немає аптеки. Ну, это кто может еще не чув эту информацию. Вот говорю, что в Чернобыле аптеки немає. И нам приходится ездить за 50 километров от Чернобыля в поселок Иванков, в ПГТ. Ну, это поселок городского типа считается. На самом деле это маленький уютненький городок в Киевской области. Недалеко от Чорнобиля. Ми туди всегда їздимо. На базар, магазини. В своє время я туди на манікюр їздила. Зараз я роблю манікюр у мами там, коли приїжджаю. Тому що моя мастер по манікюру тоді, коли Іванко вже окупірований був. Вона виїхала і не було. Вона вернулась уже, звісно, але я тепер уже приноровилась їздити туда до мами і заодно там робить манікюрчик. Хоча там гораздо дороже, чим було б тут. Ну да ладно, річ не о том. Потім ще по путі ми, звісно, заїдемо в продуктовий магазин, супермаркет, щоб купити каждодневного потребління продукти. Ми кожен день молоко употребляємо, яйця і хліб, звісно. Хоча мені треба зав'язувати з мучним. Тому що, як правильно було написано в одному із коментарів, що Циля, ти очень даже покругліла. В общем, тонкий намек на Циліни толстые обстоятельства. Согласна, Китюні, з вами на 100%. Я це сама знаю, я знаю свою проблему, що треба з цим зав'язувати, якось себе брати в руки. Но, к сожалению, пока вот так вот. Да, я поправилась на 10 кілограм. Не знаю, чи всі це замітили в кадрі, но я це, звісно, вже замітила і бачу себе зі сторони, що да, чересчур вже, але нічого не можу з цим зробити. Повірте, я цілу зиму питалась якось перестроїтися на правильне питання і не їсти після 6, особливо вечором, да? Ну, як дуже багато раз я вам говорила, що хтось на стресі наоборот скидає вес, а хтось стрес наоборот заїдає і набирає вес. В моєму случаї це второй варіант. Да. Ну так от. Всякі вкусняшки, шоколадки, чіпсики, шміпсики, желейні конфетки сладкі. Це зараз все в моєму арсеналі для того, щоб заїдати якісь, в общем, знаєте, сижу і думаю, ой, щоб все його добреньке таке з'їсти. Ой, в общем, ви, наверное, думаєте, який там в тебе може бути стрес? Да, елементарно, всі, хто живе в Україні, всі мене поймуть. Ті новостні ленти, які ми дивимося кожен день по телевізору, це без сліз я не дивлюсь, це раз. Кожен божий день умирають люди. Це невиносимо, больно слухати, коли абсолютно невинні люди погибають. Особливо, коли це відбувається із-за обстрілів і мирно сплять люди в 4 утра, наприклад, там, або, ну, взагалі, там, неважно, коли сплять, в общем, в своїх домах, їх обстрілюють і вони просто там погибають. Не говоря уже про то, що гибнуть не тільки взрослі, но і діти. Ну і плюс, звісно ж, соответственно, нестабільна обстановка у нас на роботі зараз. Дуже нестабільно все. Ми не знаємо, що далі, чи зможемо ми далі працювати в Чорнобилі,
чи зможемо ми далі заробляти собі на кусок хліба і бути, так сказати, в пределі. Це теж дуже-дуже впливає на якийсь, знаєте, на якесь спокійствие і впевненість в завтрашньому дні. Поэтому це все хочеться удовольствие получить от хорошей вкусной еды. Особенно после 9 часов вечера, кицюньки. Это якась магія починається, просто магія. Не знаю, що з цим робити. Якось надо взяти себе в руки. У мене, наприклад, вот дочка, мені каже: "Мама, ну блін, ну правильне питання, це не значить, що ти повинна кожен день там ходити в магазин, в супермаркет і купляти якусь там, якісь там свіжі салати і все таке. Ну візьми в морозилку, поклади ті ж саме філе, грудинку куриною, одварюй її з кашами, там, з гречкою, ну, на худой конец з рисом, хоча рис це как бы крахмальна крупа така, да, но тем не менее, если его вымочить и все такое, в общем, не важно, что можно рацион свій продумать и в таких условиях, более-менее правильный. Но це ж ви понимаете, это ж надо настроиться, це ж надо понять, що ага, сьогодні в 6 часов у тебе цільований ужин, і після 6 ні-ні, ніяких чіпсиків, ніяких конфеток, ніяких, знаєте, от зараз у мене, буквально вчора я доїла, дивилася TikTok і сижу, ням-ням-ням, конфетки, арахіс, який я не люблю, між прочим. Ну він мені так зайшов, арахіс в шоколадній глазурі. Ця муха мені, він ходив по сигарети собі в магазин, а там продавець, яка, ну вона ж знає нас усіх, Наташенька, привіт тобі, якщо подивишся. Вона каже: "Ой, каже, візьміть, каже, оці конфетки, тому що дівчата, коли приходять, вони завжди їх купляють. Дівчата, це вона має в виду мене і Кіру". Вот. Ну і Зямуха каже: "Ну, хорошо", каже, "давай". І вона дала йому пакетик оцього арахіса в шоколадній глазурі. Ну, вони такі, знаєте, як от раніше колись були при Совєтському Союзі, камушки називалися. Морські камушки. Тільки тоді було, тільки в цих морських камушках була просто така сладка, ну, не шоколадна глазурь, а просто так, як в сладкому сиропі, ізюм. Ну, коротше, ну ви поняли, про що я. А це арахіс в такій, типу, шоколадній, ну, я не знаю, як це сказати, глазурі, мабуть, шоколадні, правильно. Ну, да, так і є. Тільки вони різноцвітного цвіту, розовенькі, жовтенькі, різні, там, біленькі. Коротше говоря, я вчора приговорила цей пакетик цього арахіса, а там таких добрих 2-3 жмені в тому пакеті. Мало того, що арахіс калорійний, так і ще й шоколадна глазурь сладкая. Ой, що вам сказати? І так кожен день. Не можу удержатися, ну не можу. Треба брати себе в руки, я розумію. Прекрасно. Тому що, виходить, нам. Навіть не діло не в зовнішньому виді, а діло даже в здоров'ї, тому що це тяжело на собі все носити. Ні много, ні мало, кицюні, а я вже 100 кілограм, представляєте? Навіть зараз говорю, а в самій голові не укладується, що я достигла відмітки 100. Це страшно, це ужасно. В общем, я набрала 10 унчик, я вам так скажу. За цей год я набрала 10 кілограм з початку війни, от, з прошлого року. Отак от вроді по чуть-чуть, незаметно. І як тепер їх скинути? Щоб хоча б вернутися до того веса, в якому я була до війни. Хоча б. Не говоря вже про те, що я і до того хотіла скидати вес. Понятне діло, що це і 90, і 87. Це багато, ну, як би, не є гуд при моєму рості. У мене рост 1,62 м. Ну, у мене, мені хоча б, щоб, ну, хоча б до 80, щоб хоча б скинути. Ну, естественно, это недостижимо. Для мене сейчас це очень... Ні, це достижимо. Це, якщо зайнятися цим целенаправленно, взяти себе в руки і все таке. Ну, для того, щоб взяти себе в руки, нам повинна бути сила волі. А самі знаєте поговорку, що сила є, волі немає. Ладно, я
це вам ні в коєму случаї не жаю, не жалуюсь і не ною, а просто констатирую факт, що замічання правильне і що і я сама про це знаю. Ну так, так-то так. Ми вже під'їжджаємо практично до Іванкова. Зараз першим ділом, мабуть, заїдемо на базар. Ну, тому що ми не раннім утром виїхали, а в 10 часов, поэтому сейчас пів 11 приблизно. Не приблизно, а пів 11. Надеюсь, що на базарі ще м'ясний рундук буде працювати. Надо взяти, в тому числі, крім молока, хліба, яєць, нам ще треба взяти щось мені, щоб зварити перше блюдо. На супчик щось треба. Ребришек возьму. У мене зямуха дуже любля. Полюбляє борщ или суп именно со свиными ребрышками. Я люблю більше куриные супчики, а він именно з ребром. Поэтому надо ребрышки взять и, наверное, візьму кілограмчик м'яска на отбивные. Давно у нас отбивнушок не було. Вот. Все тоді. Ну, це сейчас вот такий вот дорожний влог, а дальше уже потом буде в мене возможность поснімати, як ми будемо там бродити по Іванкову. От. То тоді вже в следующем влогі це все буде. Ну, ладно, все тоді, кіцюньки, будемо до свідонькаться. Надіюсь, що я знайду в собі сили взяти себе в руки і зайнятися своїм весом. Я уверена, що я не одна така, що по ту сторону екрана, таких як я, багато. Откликнітесь. Давайте, якщо що, в місті, може бути, якось друг друга підтримувати. Не знаю, це у мене вже стільки раз в житті починалося і закінчувалося. Іноді удача, і потім ця удача опять ускользала і замилювалась. Отложенням жирів на моєму тілі. Ой, не знаю, не знаю. Ну, будемо надіятися, що якось це все само собою уляжеться. От. Все тоді. Цілую, люблю ваш Целіон. Звісно ж, все буде добре. Я точно знаю.